Привіт! Торік навесні ми записали серію коротких зум-інтерв'ю з керівниками IT-компаній, щоб дізнатися, як вони пережили початок повномасштабного вторгнення. Минув рік, і ми вирішили повторити цю серію інтерв'ю. Але на цей раз поговорити не тільки, як компанії почувають себе під час війни, але й під час світової рецесії. У першому випуску розмовляємо з Віталієм Седлером, CEO і співзасновником компанії Intellius. Перед тим, як ми перейдемо до інтерв'ю, маю важливе повідомлення для усіх CEO, HR-директорів та керівників відділів. Ви ще не користуєтеся EnglishDom? Тоді ми йдемо до вас. Але давайте серйозно. Якщо ви втомилися хендлити процес навчання англійської в своїй компанії, то просто віддайте це в професійні руки команди EnglishDom. Від вас лише перелік співробітників. Все інше зробить онлайн-школа. Усі процеси максимально адаптовані під часи ремоуту. Онлайн-уроки з викладачем один на один зручний для співробітника час. Всі матеріали в електронному вигляді. Розмовні клуби онлайн. Фільми англійською з субтитрами, мовний тренажер, домашка в смартфоні. Ваша команда буде тотально занурена в мовне середовище. Якщо у вас вузькоспеціалізована діяльність, під вас підлаштують курс. Але загалом є більше 10 курсів під різні потреби і рівні. EnglishDom надихає вивчити. Для керівників – звітність. Ви будете бачити прогрес співробітників через особистий кабінет. І все це у реальному часі. Баланс, відвідуваність, виконання домашнього завдання, проходження тестування. Але скільки б я не описувала, найкращий варіант – це спробувати продукт зсередини. Тому залишайте заявку, а далі менеджери покажуть вам усі переваги EnglishDom для вашої компанії. Усі лінки в описі. Віталію, привіт! Привіт, Лада! Я коли почала готуватися до цього інтерв'ю, і в мене вийшло, я передивилася нашу розмову рік тому, і якось у мене дуже багато питань склалося. Я сподіваюся, що ми вкладемося в наш цей короткий формат там до 30 хвилин, але якщо не вкладемося, то у нас є, я знаю, трішки часу, то, коротше, будемо спілкуватися. І моє, давай поговоримо. Окей. І моє перше питання буде щодо найму в Україні, саме Intellius, як зараз Intellius наймає в Україні. Тобто, коли ми рік тому спілкувалися, ти казав, що планується до кінця року, це було там десь плюс-мінус півроку в запасі, щонайменше в Україні найняти 300 людей. За даними топ-50 зимового, яке ми збираємо там на 1 січня 2023 року виходить, у вас чи там, ну, у дуже малої кількості компаній і у вас був позитивний приріст по людям. От, і в мене питання, яка зараз ситуація з наймом і як вдалося завершити 2022 і як продовжується зараз оцей півроку 2023-го? Так, давай відповім. По-перше, якщо говорити про найм в Україні, якщо говорити про цифри, які були надовго, якщо дивитися зріз по кількості наших колег в Україні, то я нагадаю, що ми закрили велику угоду по покупці іншої компанії, яка мала значну кількість персоналу в Україні, і тому цей приріст, він в тому числі є за ефектами цієї угоди. Ось, тобто ми виросли і тому, що ми органічно підростаємо, і тому, що ми закрили угоду, яка була, ну, досить велика для Intellius. Якщо дивитися по пропорціях, це там 15-18% від нашого розміру, що є досить багато. От, тому от був цей ріст. Зараз, звичайно, що є тенденції негативні, і ці тенденції почалися наприкінці минулого року, вони зараз продовжуються. З одного боку, з жовтня почалися атаки на енергоструктуру, які лякають наших клієнтів, не тільки наших, звичайно, а всі індустрії. І тому клієнти, які мали терпіння з початку війни, яке було базовано на тому, що вони були здивовані, що українська інженерія продовжує працювати, і IT-індустрія продовжує бути стабільною, вони витримували той період. От, і мені здається, що коли почалася ця друга хвиля суттєвих атак на Україну, коли вони більше почали переживати, чи насправді IT-індустрія в Україні буде стабільною, з одного боку, а з іншого боку, там починає розвиватися глобальна економічна рецесія, багато клієнтів вони з України проекти забирають. Або з України забирають, або в принципі припиняють розвивати проекти, припиняють інвестувати. От, і це, звичайно, що має вплив на всю IT-індустрію в Україні, зокрема на Intellius. От, тому ми ті плани, які мали минулого року, ми їх плюс-мінус виконали. Ми в березні, після початку повномасштабного вторгнення, ми переглянули свої плани росту, і у нас було 55% органічного росту, десь біля 80% разом з acquisition. От, і це ми виконали, але починаючи з кінця минулого року, звичайно, що рецесія дуже сильно впливає на бізнес негативно, і ті плани, які ми мали там грудень, січень, грудень минулого року, січень цього року, вони були проглянуті в сторону зменшення.
От, і ми продовжуємо наймати в Україні, звичайно, це наш ключовий ринок. І я завжди кажу, що ми не збираємося з нього йти і не збираємося навіть скорочувати, суттєво скорочувати нашу присутність тут. І зараз, якщо дивитись на баланс наших вакансій, половина, там, скажімо так, від 45 до 55%, там, може навіть більше трошки, закривається власне в Україні. Uh-huh. Тому що у нас тут сильний бренд, у нас тут сильна присутність, нас люди знають, українські інженери хочуть працювати в Intellis. Ось тому ми не розвернули нашу рекрутинг машину на 100%, там ми от ділимо, наймаємо і в Україні, і наймаємо поза Україною в наших глобальних локаціях. А якщо казати в цифрах, то скільки плануєте до кінця року взяти людей в Україні? Та в нас, знову ж таки, плани скоригувались. Зараз в нашому форс-плані протягом року ми передбачаємо близько 500 працівників, в принципі, глобально наняти. Із них 500-550, залежно від того, як буде бізнес розвиватись. При цьому половина, напевно, десь буде в Україні. Тобто рахуйте 250, можливо, до 300 колег в Україні. Знову ж таки, це не є чистий приріст, це є нові найми. Та, звичайно, що відбувається природні рішення, відбуваються інші процеси. Тобто от такі приблизно зараз такі таргети перед нашою функцією талант акізишн стоять. Ну, це суттєво нижче, ніж було до повномасштабного вторгнення. І навіть, ніж, мені здається, ніж ваші плани були минулого року. Правильно? Це суттєво нижче, ніж до початку повномасштабного вторгнення по очевидних причинах, та, тому що після 2021 року всі вважали, що індустрія далі буде 30% зростати. Ось це суттєво нижче, ніж ті плани, які були. Навіть глобально. Я маю на увазі, що навіть глобально у вас доволі скромні плани. На початку року, так. Ну, чи плани скромні, чи ні, треба дивитись взагалі, яка ситуація в індустрії. Мені здається, що Intellis, він якось історично випереджав ринок середньому, зараз теж це, що буде випереджати. Трішки... Ось тому ті плани вони скромніші, ніж нам би хотілося. Для нас така трошки некомфортна ситуація, тому що ми ж завжди звикли там 40-50-60% росту рік до рік, і вся команда якби цим заряжена, там навіть не йти вперед, а летіти вперед. Ось, але з іншого боку, ну, рецесія, та це є кризовий період, який рано чи пізно закінчиться. Нам треба його правильно пройти. Треба підсилити команду, де можливо. Треба попідтягувати хвости, де в нас є десь щось оптимізувати, і вийти з цієї кризи сильнішою компанією. Ось, і власне цим ми зараз займаємося. Що більше впливає на українське IT? Війна повномасштабна чи світова рецесія? Ну, на мою думку, це однозначно світова рецесія. Знову ж таки, ми довели, що ми можемо працювати, ми довели, що в Україні є багато талановитих, відданих комітет програмістів, і якби не рецесія, то в індустрії було б все плюс-мінус нормально. Ось не супер-супер, так це було в передні роки, але плюс-мінус нормально. Ось, але рецесія, звичайно, коли приходять клієнти, кажуть, окей, ми цей проект не починаємо, або ми цей проект скорочуємо, не тому, що ви Intellis, не тому, що ви з України. Тому що ми ж завжди кажемо, та, окей, гайз, ви клієнт нам дорогі, якщо десь, наприклад, ви боїтесь працювати з України, то давайте якісь інші сетапи розглянемо повністю поза межами України, або якийсь гібридний сетап, наприклад, частина команди тут, частина команди тут, де ми беремо відповідальність за роботу української команди. Але клієнти кажуть, ну, це є обмеження наших бюджетів, ми там проекти відкладаємо, ми проекти скорочуємо. Ми зараз повністю сфокусовані на cost-saving, на збереження кеша, який є в тому чи іншому клієнті. І оце має дуже сильний вплив. Тому однозначна відповідь, це глобальна економічна рецесія, це те, що дуже сильно впливає на ті індустрії в Україні, зокрема на Intellis. Якщо дивитися по клієнтам, то які домени галузі найбільше зараз страждають від кризи, рецесії? Да? Та, ну, складно сказати, у нас є історія з рітейлом. Рітейл якось, він перший удар приймає рецесійних цих от змін, тому що люди банально починають менше купувати. Якщо починають менше купувати, відповідно, вся індустрія, рітейл, яка продає продукти людям, вона починає від цього страждати. Ось, тому у нас є вплив, ми помічаємо, досить сильний був на рітейл. Ось, а так, cross-industries, якби всі є під тиском, тут особливо, напевно, що я навіть не скажу, що не постраждало. Можливо, от я знаю, геймінг-гемблінг десь в хорошій більш-менш ситуації, ми теж на цей ринок дивимося. І це відрізняється від ковід-часу, тому що ковід-час, він мав такий вибірковий, лотерейний такий вплив на різні індустрії. Наприклад, ми тоді мали суттєвий вплив від впливу на автомотів сектор, коли просто заводи стали. Ось якщо завод не працює, нема грошей, все, крапка. Відповідно, це по всій вертикалі supply chain має вплив. Зараз ситуація не така. Зараз є такий рівномірний вплив, гроші дорогі, інвестицій мало, відповідно, інвестицій в IT, в тому числі, мало, їх відкладають на пізніше.
Тому є такий вплив. Хоча я, ну, я переконаний, що для нашої індустрії, для нашого бізнесу сервісного, глобальна цифрова трансформація, ці всі зміни, вони продовжуються, витрати на це будуть збільшуватись. Тобто для таких компаній, як Intel, це хороший ринок ще на роки вперед. Тобто це тимчасовий період, сподіваюся, відносно короткий, але long-term це буде у нас добре. А якщо дивитися, ми до речі, десь, ну, може, місяць чи два були у Львові і off the record спілкувалися з компаніями, зокрема, в Intel'ісі були, спілкувалися. І от багато компаній нам казали, як рецесія, хтось казав, влітку досягне дна і відштовхнеться, да, і вже піде все знову в ріст. Хтось казав восени. От твої думки щодо цього? Коли буде це дно, коли вже на світовому рівні, да, почнеться зростання? Та, ну я, якби моя думка, я не є професійним економістом, який тим більше вміє глобальні макроекономічні тренди аналізувати. Але ж ви все одно плануєте щось, правильно? Ось. У вас? Звичайно. Та, звичайно, що є здоровий глузд, є розуміння там, плюс-мінус того, що відбувається, є спілкування з клієнтами, є спілкування з якимись різними колегами, які теж мають різні розмови про це. От, є знову ж таки публічні компанії, наприклад, які публічно свої очікування публікують, і ми теж з цього вчимося і дивимося, що наші колеги по ринку думають. От, ну виглядає, ну, точно не осінь, а виглядає в кращому випадку кінець року. Ось, можливо, навіть на наступний рік зайде. Але тут є такі фактори впливу, які непередбачувані, що ми можемо планувати будь-що і думати будь-що, але якщо починається там, наприклад, в Україні більш серйозна ситуація, або починається якась нестабільність чи в Європі, чи в Штатах, з виборами, можливо, щось починається. Зараз такий дуже волатильний світ. От, і прям давати якісь там обіцянки, ну, неможливо в цих умовах. Є очікування. Очікування, що рано чи пізно ті все ж таки бюджети, ті інвестиції мають починати працювати, тому що інакше компанії втрачають свою конкурентну спроможність. Угу. Ось, ти можеш бути конкурентно спроможним тільки якщо ти інвестуєш і займаєшся інноваціями. І тут ми компанія, яка ці інновації допомагає реалізувати. Ось тому мені здається, що там рік протримавши ті всі інвестиції, там дуже довго тримати руками, тримати інвестиції — це нонсенс. Це все рівно, вони десь мають розв'язатися, десь мають вони піти в роботу і дати в тому числі ринок для Intel'іс. Здається, ми це обговорювали рік тому. Я тоді питала про продуктовий напрям в Intel'ісі, і ти, здається, тоді казав, що ми сервісна компанія, це наш, ну, це наша сильна сторона. Типу, в продукт ми не плануємо йти. Не змінилася ця думка в умовах того, що... Стратегічно не змінилася. Знову ж таки, я повторюю, що я вірю, що для сервісного бізнесу є дуже багато можливостей в майбутньому. Ми на роки, там, за 5-7-10 років точно є поле для роботи. І поки ми ростемо з такою швидкістю, все в нас прекрасно. От, ми здійснюємо невеличкі інвестиції. Зокрема, от у нас є одна інвестиція в... зовсім невеличко в стартап, який близький до наших клієнтів, близький до Intel'іс в сфері last mile логістики. От, але це такий дуже епізодичний, такий опортуністичний інвестиція. Стратегічно є класний напрям сервісного бізнесу, який еволюціонує, move up in value chain, створення акселераторів, створення POC-шок, всі ці речі, як внутрішні інвестиції, ми робимо в тій чи іншій сфері, в тому чи іншій, в тій чи іншій вертикалі. Але це не є продуктовий бізнес як такий. Це є інвестиції в акселератор, які допомагають нам надавати сервіс. Минулого року ми це обговорювали. Ти тоді був дуже натхнений щодо глобальної стратегії Intel'ісу. Вона у вас була там на 2-3 роки. Ти тоді казав, що тепер нам треба її реалізувати за 6-9 місяців. От, то хотіла запитати, як цим справи? Я бачила, що в Індії відкрилися. Ну, в Європі, само собою, у нас були анонси, що відкривалися. В Індії офіс. Мене прям це вразило. Так. Бо і максимально українська культура Intel'іс, ну, для мене вона так виглядає. І в Індію піти, ну, це взагалі... І ти ще тоді, до речі, в тій розмові, ще про Індію взагалі, я так, ну, можливо, у вас вже були, звісно, думки, але ми нічого не піднімали. Але ти казав, що цей ринок азійський, то він є доволі складним саме для переносу культури, да, компанії. І ти казав, що, можливо, якщо ми будемо відкриватися, то треба буде туди українських спеціалістів, топ-менеджерів переправляти туди, щоб вони цю культуру передавали. Як взагалі з цим офісом? Він працює? Що з ним? Бо він відкрився, у нас анонс був 1 лютого. Так, ну, насправді, стратегія глобалізації, яку ми мали на меті минулого року, знову ж таки, вона була під впливом глобальної рецесії і
ти можеш глобалізовуватися тільки, якщо тобі хороший потік нового бізнесу, на основі якого ти глобалізацію створиш. Та, тому що якщо потік нового бізнесу є менший, тоді фактично глобалізація це що означає? Це переносити українську розробку в інші країни. Ось, от ми цього не хотіли і не хочемо робити. Ось, тому розвиток глобальних локацій, він для нас є можливий через новий бізнес. А нового бізнесу зараз мало. І тому фактично ми минулого року побудували хорошу платформу, на якій можна зростати далі. Платформа – це от такі, от, знаєш, побудова ключових команд в кожній локації. Що ми не просто перевезли кількох колег з України, і там, коли ми зняли коворкінг, наприклад, сказали це наш офіс. Та? А ми наймаємо кантри-хеда, ми наймаємо HR і рекрутмент-команду місцеву, та, яка допомагає це робити. От ми побудували платформу, яка може тепер досить легко скейлитись. От, але скейл зараз не приходить, тому що нового бізнесу мало. І от я думаю, що початок наступного року це має піти з швидшому темпі. Ось, а повертаючись до Індії, ну для мене Індія це дуже складна тема, тому що звичайно, що зовсім інша культура, ми не знаємо, як там працювати. Ось, але знаєш, коли ми будуємо глобальну компанію, велику глобальну компанію, особливо яка працює з enterprise сектором, то так чи інакше в Індії треба бути. Ось я в це вірю. Особливо, наприклад, якщо ми говоримо про автомотив сектор, де і коли ми працюємо з ОЕМами, коли ми працюємо з великими тієрванами, які вже мають якісь operations в Індії, якщо ми цього operations не маємо, фактично ми той кусок ринку втрачаємо. Зараз там біля 15 людей, от невеликий офіс, але є на меті кілька програм від одного з наших існуючих клієнтів, довготермінових, ось на яких ми дивимось, там, чи може бути Індія тою локацією, яка ті програми може виконати. Це ви його з нуля будували, правильно? Так. Тобто ви наймали всіх, а я зрозуміла. Так, ми дивимося на можливі покупки в Індії, але знову ж таки, там, якщо дивитись на різні ринки, то в Індії дуже часто є дивні для нас компанії, дивні з точки зору операційної. Компанія, яка, наприклад, має там рівень прибутковості 30-35%. Та це при тому, що східноєвропейська компанія – це там десь 15-20% в кращому випадку. Ось компанія, яка платить сіньор інженерам, це 2000 доларів, так? Ось я в такі історії не дуже вірю, але це означає, що? Це означає, що операційна модель настільки інша від той, до якої ми звикли, що от інтеграція може бути проблемою. Ось тому для нас, дивлячись на індійський ринок, з одного боку є таргети, на які можна подивитись, які там плюс-мінус нам по сетапу зрозумілі. Але багато компаній, які ну, дуже дивні, і ми тоді думаємо, окей, якщо там дивна операційна модель, то напевно у нас буде проблема з інтеграцією, і краще цей таргет десь відкласти на майбутнє. Загалом зараз цього року чи там на початку наступного року ще якісь локації плануєте відкривати чи поки що ні? У нас зараз 8 локацій, і якщо говорити про дев-центри, цього більше ніж достатньо. Це є доступ до широкого ринку у всіх макрорегіонах, де присутній інженерний талант. От тому я не думаю, що ми системно будемо щось розвивати. Якщо дивитися на клієнтів і Україну, як вони зараз реагують на те, щоб заходити в Україну? Ну, навіть існуючі проекти, там, продовжувати проекти в Україні. Що з ними зараз? Ну, є клієнти, які в Україну йдуть. Є, до речі, патріотичні думки в клієнтів. Патріотичні, в смислі, підтримка України через роботу, власне, з українськими інженерами. Не скажу, що це дуже часто зустрічається, але буває. От, але ну, багато, звичайно, кажуть, що поки не стабільність, то давайте інші моделі подивимося, давайте інші країни. Чи це Іспанія, чи це Португалія, чи Польща та сама, от, чи інші локації, де є інтерес. Тому ну, попиту в Україні менше, нового попиту. Ось існуючий попит, існуючий проект, знову ж таки, ми довели нашу здатність працювати далі. Ну, зрідка я десь чую, що хтось хоче виходити з України через ризики. Все ж таки клієнти бачать наш комітмент і залишаються з нами. Угу. А що з бенчем в компанії? Та, резерв найбільший за всі часи, який у нас був. Зараз це біля 90 колег на резерві. Ось це пов'язано, ну, очевидно, зі скороченням. Ми намагаємося цим бенчем управляти, резервом управляти для того, щоб це було ефективно і для компанії, і для колег, які в резерв попадають. Десь є досить багато ротейшенів, тобто ми кожен тиждень від 10 до 20, напевно, колег з резерва розміщаємо по інших проєктах. Десь є міс-меч по скілах, тоді ми не можемо це зробити. От, тобто, ну, така от динамічна досить ситуація, але ми якби комітет до того, щоб з резервом працювати і
спробувати надавати більше job security гарантій для наших працівників. Тобто зараз він більше, ніж, наприклад, був восени під час там блекаутів, да? Зараз більше, так. Рік тому ти казав, це буде зараз цитата, є два моменти, на які ми звертаємо увагу, коли говоримо з владою про підтримку індустрії. Це відтермінування мобілізації та можливість тимчасового виїзду для IT-фахівців. Жодних з цих пунктів, по суті, не вирішився. Тобто, да, ми все так продовжуємо, да, чекати на бронювання, на дозвіл щодо виїзду. Але наскільки зараз це є актуальним, враховуючи світову рецесію? Так, це є все рівно актуальним, тому що наші клієнти, які працюють з України, вони все рівно питаються, гайс, ви можете до нас приїхати і нормально працювати, чи не можете? Ось, тому що якщо не можете, ну, тоді, знаєте, це ще один сигнал, щоб з України треба йти. Ось, тому рецесія не рецесія, але є ті проекти, які продовжуються, і ті проекти теж потребують face-to-face часу з нашими клієнтами. І відсутність нормальних механізмів з'їздити на тиждень, або можливо на два, або можливо просто на кілька днів до клієнта, це нас, ну, досить стресує. Ось я не можу відправити команду там з, наприклад, з 8-10 людей на воркшоп на 2 дні буквально там в Швейцарію, наприклад, до клієнта, де ми під час цього воркшопу добре працюємо проект і визначимо роботу ще там на рік наперед. Ось натомість це треба робити ремоутлі, а є інші конкуренти, які це не роблять ремоутлі, які можуть приїжджати. Ось, і ми на цьому можемо втрачати. Тому дуже шкода, що досі з владою це питання не вирішено. А щодо бронювання? Так само з бронюванням. Бронювання, воно двоякий має позитивний вплив. По-перше, це є там більше якби розуміння для кожного працівника, який заброньований, що він робить наступних півроку. Тому що якщо ти в ситуації, коли тебе можуть висмикнути, і те, що ти робив, ти можеш навіть не встигнути передати якось, воно, ну, все ж таки десь стресує. Так ти маєш розуміння, що окей, там півроку, наприклад, я займаюся цим проектом, і цих півроку є фіксованих. Та? Це одна річ. І друга річ – це є так само заброньовані колеги, вони ж можуть виїжджати. Ось, поїхати в будь-який час фактично, поїхати, повернутися протягом цих півроку, там кілька разів з'їздити. І це нашому бізнесу допомагає. Ось, тому якби бронювання було нормально вирішено, це було б досить корисно. Але щодо цих півроку, теж коли спілкувалися з компаніями, був же цей, і він, напевно, є, цей механізм забронювати на півроку, там, через Дія Сіті, там, і так далі. Але що мені компанії кажуть? Ми зараз подамо всіх спеціалістів наших, ми їх підсвітимо, і через півроку, коли закінчиться це бронювання, до них прийдуть і мобілізують їх. І що нам тоді робити? І через це багато компаній, наскільки я зрозуміла, не йдуть в ці півроку саме, бо, ну, механізм він такий трішки, ну і люди бояться, да, саме спеціалісти, і компанії трішки хвилюються, бо півроку, з одного боку, да, це типу є в тебе якась стабільність на півроку, а з іншого боку, ну, півроку це не так багато. От, це правда. Ну, тобто, яким має бути це бронювання у вас і взагалом? От, я ж розумію, що все одно спілкуєтеся між собою, там, з компаніями, маю на увазі, там, в IT-асоціації і так далі. От є взагалі якесь бачення, як ви бачите? Ну, бачення, зараз насправді, от, справді є діалог між різними організаціями IT-компаній, це між кластерами, з IT Ukraine, так само асоціацією IT Ukraine. Ось, де ми намагаємося з одного боку визначити, ми знаємо, що ми хочемо, та? Ми хочемо, щоб бізнес був стабільний, тому що це не тільки для компанії добре, це не тільки добре для людей, які ті гроші отримують і потім донатять, це добре для країни, тому що це є ревені, які приходять в країну. Тобто з різних сторін, з тих от аспектів це добре. Ось, і ми коли думаємо, чого ж ми насправді хочемо, ми завжди обмежені тим, що насправді є реально. Ось, от що є реально, в цих умовах ми якось навіть толком і зрозуміти не можемо. Ось, тому що є меседжі досить такі неприхильні до цієї ситуації, та в тих обставинах зрозуміти, як оцю складну історію пролобіювати, там пояснити, запропонувати. Насправді, от немає такого родмепу якогось там покрокового, що ми повинні зробити, щоб це вирішити. Ось, тому питання не вирішено. Це питання, ну, воно хвилює. А рахували взагалі всередині компанії, скільки вам, ну, це ж 100%, там не 50% спеціалістів треба забронювати, чи 50%, от, ну, 20-30%. Рахували взагалі так, які там ключові є команди, люди, яких треба от 100% забронювати? І є вже заброньовані люди? Ну, для типової IT-компанії, сервісної IT-компанії, мені здається, що це відсоток,
Якщо говорити так, мені складно це оцінювати, тому що колеги можуть по-різному сприймати ці меседжі. Та? Ось, якщо дивитися так, дуже сухо на, і дуже так прагматично з точки зору там, Excel-менеджменту, та? Ось, то мені здається, що цифра насправді не така велика. Це може бути там, 20%, наприклад. Ось, разом з тим, ну, персонал, колеги хвилюються, та? Вони, там, хтось хоче бути забронювано, наприклад, щоб мати більше певність, чим буде займатися. Хтось там інші думки з цього приводу має. Там оцінити от емпатично мені складно. Якщо говорити чисто так, Excel-менеджмент, тоді той відсоток відносно невеликий. А є зараз заброньовані? Ми є в різних процесах, пробуємо якось там пробитися різними каналами. От, і це прям місяцями тягнеться, і складно якось прогрес це оцінювати. А в мобілізованих скільки приблизно людей у вас? Та, в нас, ми рахуємо, скільки мобілізованих колег, менше 2% наших колег. Що, в принципі, якщо, знову ж таки, говорити дуже сухо, то на бізнес це, на бізнес як такий, там, як на бізнес, та, це менше впливає. Звичайно, що ми підтримуємо різними способами тих колег, які мобілізовані, приймаємо тих, хто повернувся, вже є такі демобілізовані, які повернулись. Якщо є якісь трагічні випадки, ми теж допомагаємо з цим. От, ну а загалом менше 2%, біля 2%. А загалом всередині компанії ви плануєте якесь, ну, я думаю, що плануєте, стратегію щодо саме ситуації всередині країни, щодо війни, всієї цієї історії? Є у вас бачення? Ну, я не хочу питати, коли воно завершиться, але от наскільки ви собі плануєте, що от війна, там, ми ще точно в такому стані? Та, наша стратегія – це є наближати перемогу, і наближати перемогу, перш за все, допомагаючи тим героям, які є на фронті, надаючи все можливе перемогу. Та ми зараз не сфокусовані практично на гуманітарних речах, це буде, на мою думку, після того, як, не знаю, чи гаряча фаза війни закінчиться, чи після нашої перемоги. Ось тому вся допомога – це є допомога на фронт. Ми закуповуємо автомобілі, 64 автомобілі куплено, закуповуємо обладнання різне, закуповуємо обладнання для наших колег, які воюють. Кожен може звернутися, і ми тоді скажемо, що потрібно, там раз, два, три, чотири, і ми це закуповуємо, відсилаємо. Цих два основних проекти – авто для військових і обладнання для, авто для ЗСУ і обладнання для військових. Окрім того, у нас є IntelliShare портал, фактично кожен може свій проект де запостити, і тоді є якісь там збори, донати, компанія додається, колеги збирають. Тобто все, от, все туди, все на схід, на південь, для того, щоб наблизити нашу перемогу. Ну, до речі, дякую за цю позицію, бо ми теж обрали цей шлях на Доу і на Джині з тим, що ми допомагаємо Збройним силам, бо зараз це найважливіше, да, нам перемогти ворога. Да, і... Та в нас от останній, трошки більший гуманітарний проект був, це після підриву Каховської ГЕС, ми 1,8 мільйона гривень дуже швидко перерахували, і ці гроші пішли на таку гуманітарну допомогу, тому що, звичайно, що це дуже серйозно буде. І ще хотіла запитати, це, напевно, вже так наостанок. Торік ми завершили розмову тим, що ти сказав, що немає жодних сумнівів, що українське IT витримає. Воно 100% витримає, але минув рік. Ми зустрілися, і все стало гірше. Ну, воно об'єктивно, да? Ну, стало гірше реально. І хотілося дізнатися, чи не з'явилися в тебе сумніви, що ми витримаємо, і чи дійсно ми витримаємо, і що нам треба для того, щоб витримати? Так, ну, по-перше, дивись, пройшов рік, і ми витримали. Так, це тобто, точно. Мій якби прогноз, він справджується. Те, що стало гірше, знову ж таки, я повернусь до того, що стало гірше через глобальну рецесію. Ось ми в Україні далі працюємо, і всі ці досить серйозні складності насправді з атакою на енергетичну інфраструктуру. Зараз навколо ЗАЕС там піднімається історія, та багато паніки. Ось, незважаючи на це все, індустрія працює. Я далі залишаюся 100% переконаним, що в українській ІТ-індустрії все буде гаразд. Ось ми не будемо летіти там, знає, цей рік, наприклад, там можливо наступний рік теж подивимося, як та не будемо летіти так, як ми летіли до цього часу, але маючи стільки таланту в країні, і маючи стільки різного таланту інженерів, вже і підприємців, і продуктових компаній, сервісних компаній, ну це якби той ґрунт, який точно буде рости. Ніяких сумнів немає.
Це радує. От, трішки заспокоює. От, я сподіваюся, що ми, коли зустрінемося через рік, то ми вже, ну, хоча б почнемо рости, чи що, відштовхнемося, що там треба зробити, щоб воно почалося. А, дякую дуже тобі за цю розмову. Якщо ще хочеш щось додати, то давай, додавай. Так, ну, щодо індустрії, знову ж таки, мені здається, що індустрія буде в пріоритеті у відновленні України. Ось є закладений фундамент під якісь освітні ініціативи. Є розуміння, що ІТ-індустрія може генерувати кешфлоу в країну, що вона динамічна, що вона може швидко рости, що є та база, на якій можна рости. Ось я впевнений, що будуть різні підтримки для продуктових компаній, якісь фонди будуть створюватися. Тобто це все з більш спокійним енвайронментом буде реалізовуватися. Але так, от ця продуктова історія, вона класна, звісно, і в принципі, вже можна прослідити цей чіткий курс держави до цієї до прихильності до продуктової історії. От, але з іншого боку, от тебе як власника сервісної компанії, чи не зачіпає це? Чи... Ну, знаєш, я напевно десь переріс той момент, коли це якось може мене зачіпати. Ось нам своє робити з одного боку, з іншого боку. Ну, в якийсь момент в сервісної індустрії почали там проростати продуктові ідеї, продуктові компанії. Ось я сподіваюся, що з продуктових компаній так само будуть народжуватися класні підприємці, класні бізнес-аналітики, продакт-менеджери, продакт-оунери, яким буде цікаво працювати в сервісних компаніях. Ось тому це є така екосистема, взаємодія, яку я абсолютно точно підтримую. Чим більше різноманітності, тим краще. Ось бувають часом якісь такі дозрілі досі думки. Там ця конкуренція, там хтось кращий, хтось гірший. Або ці думки базуються там на майндсеті 10-річної давності, коли та ж конкуренція була, або щось таке, але звертати це якби не мені це якби, не дуже цікаво. Ось ми всі класні, ми всі ІТ, ми всі українці, зрештою, там всі працюємо нашу країну. Ось і це те, що нас об'єднує. Дякую тобі дуже за цю розмову. Було приємно поспілкуватися, знову зустрітися. І так. Сподіваюся, що через рік зустрінемося і ще раз підіб'ємо підсумки. Дякую тобі. Слава Україні. Слава героям. Слава.